Христос Воскрес, мої підписнички і гості каналу. Всіх нас святом. Природа теж нас вітає. Дивіться, якими гарними барвами. Ось так почали цвісти клематиси. Чому на землі? Тому що восени пересаджувалось під цю опору. А вони... Гілка впала, я думаю, присиплю. Спробувала, вийшло. Дивіться тепер, який кущ буде. Ось. Бачите? Навіть буде комусь відсадити. Не тільки мені. Ці ще не цвітуть. Підемо трошки погуляємо по саду, покажу, хто у нас цвіте. Дивіться на дальньому фоні. Знаю, чи видно, там маки горять. Ось така краса зараз. Солірують у нас аквілегії. І півень вас вітає. А ось тут дивіться, яка композиція. Шавля підбита. Ой, ясколкою. Забуваю. Ясколка, ястребинка. Вже мішається все в голові. Запитайте, чому так довго не виходила? Дуже багато зараз роботи. Дуже. А он льон цвіте. Той, що синьо-синьо. Ця композиція теж мені дуже подобається. Ось дивіться, як гарно. Наші маки. А там цвіте ще один клематис. Я вам його зараз покажу поближче. Ось дивіться, який він синій. Синій-синій. Отакий фіолетовий він не синій. Зараз спробую. Ні, неправильний колір. Він інший. Він темніший. Спробую сховати. Ось такий як центр. Темний. Фіолетовий. Схоже на Варшавка Найк. І ось ще бутони. Бачите, куди поліз? Ну, туди він і пускався. І ставилася ця опора для цього. Ось така краса. І аквілегії. Тут ще будуть аліуми одні. Але коли вони зацвітуть більше, тоді я вам і покажу. А ось наші маки. Дивіться, які серединки гарнезні. І бджоли. А ось ще один клематис. Я говорила, що можливо буде махровим. Ні. Такий, з серединками. Один я такий продала, може він і буде білим, не знаю. Ой, білим, махровим. Скільки він цвів, він був звичайний, не махровий. Може, то так аномалія якась. Ось, дивіться, знову. Блакитний. Всі відтінки синього. Еремуруси повикидали свій колос. І вже от-от розцвіте на перстяночка. Знову аліуми, це маленькі. Зараз підемо ще до одного клематису. Ось він. Дивіться, який красун. Бачите? Ось, ай, ось такий красунчик. З того боку він. Зайшла з іншого боку до нього. Ось. Все рівно темно. Не видно. Ще зацвіла в мене ось така рослинка. Дивіться. Варієгатна з дуже гарним колосочком блакитного кольору. Ніжний-ніжний. А ось дивіться, це різновид клематису, це княжик. Ось, бачите, такі маленькі квіточки в нього, бачите? Вітають нас з Великоднем. Там у нас є теж синього кольору коров'як. Дивіться, який гарний колос у нього. Я в цьому році його тільки купила, посадила. Ось. Нижні вже відцвілись, а вони верхні зацвітають. Це скумпії, я вже показувала вам їх. Дивіться, яку гарну композицію зробила цибуля. Звичайна цибуля. І ці садові ротики. Вони зимували, це не в цьому році посаджені. Це минулорічні. Ось такі гарнезні. Дивіться, дівчата, що я знайшла. Думала не показувати, але покажу. Треба покропити, подивіться, скільки тлі. Бош, гвалт. Оце біда. Дивіться, на стволику. А їх тут тьма тьмуща. Ой, не подивлюсь, що сьогодні свято. Таке їм треба зробити. Дягу-дягу. Дивіться. Тут ще доцвітає церсіс. І знову наші аквілегії. Ось одні алюми. А ось інші. Дивіться, які цибулини. Такі
Моцні. Пам'ятаєте, ми восени, ті, хто з нами давно на каналі, ми пересаджували бамбук восени, не тільки весною, то ми інший, то низький кущ, а це високий, дивіться. Він уже повідбивав, дивіться, омолодився. А якщо хто і не проснеться, я просто його обріжу, а знизу все рівно він видасть нам ростки. Ой, видасть, він вже видав, дивіться, ось, це молоді пагони бамбука. І женуться, як дурнуваті. Вон, ще один. У бамбука все добре. Дивіться, яка краса. Покажу вам ще один ствол. Вон, дивіться, бачите? Дві гілки. Тут теж бамбук, оце він виріс за весну. Він вийшов і виріс. Це буквально за оці дощі. Я дуже люблю свій сад. Дуже. Кожен день, кожен ранок, кожен вечір він інший. Він так гарно наростає. Всі ці його... Ой, лілія моя. Це лілія. Це лілійне дерево ще називають. Анастасія сорт називається. Алюми, дивіться, як вони гарно прикрашають. А тут у нас жасмин. Це вічно зелений, не листопадний. Ось, я не знаю, що це напоки. Мабуть, квіти будуть. Бачите? Є прирости. Я не знайома ще з ним. Це перший рік, він недавно у мене. Ось такий красунчик. Будемо знайомитися. Спробуємо подружитись. Я йому зробила тут. Верніше, я його посадила під опору, яка в нас уже була. Ми ожину зняли. Вирішили, що вона нам не потрібна. Тут скумпія. До речі, ця скумпія на продаж. Злаки. Ось так. А там кропива, бачите, тут кущ зелений. Ото кропива. І вже яблучки пов'язали. Яблунька зв'язала яблучко. І наші риби. Хочу ще вам сказати. У нас проснули. Вже вийшли німфеї. Дивіться, на воді. Один бутон. Ось під водою поруч. І там ще один. Думаю, що це рожева і біла. Вони раніше всіх цвітуть. Ось такі ще аквілегії тут є, блакитні, ніжні. І черешня, подивіться. Знову у нас є черешеньки. Це червона, на ній більше ягоди, а от на білій мало. І тут маки. Не знаю, що я з ними буду робити, з цими маками. Мабуть, таки сапою прийдеться пройтися добре по них. Тому що дуже-дуже багато їх у мене. Ще й сіються, як дурнуваті. Вон, дивіться. Так, це сливи. Це наша Маша. Подивіться, що вона нам тут наробила, надавала. Скажу, дівчата, вже просипаються трав'яні гібіскуси. Так що шукайте своїх. Вони десь уже є. Ось тут частина. Тут менше заливається, поливається, але все рівно стараюсь підтримувати і тут якесь життя. Ще хочу вам показати сьогодні свою бузину. Ось чорна. А ось жовта. Подивіться, яка вона яскрава. Зараз покажу, яку я картинку хочу бачити. Ось, дивіться. Жовте на чорному. Чорне на жовтому. Ось. Ось тому їх у мене тут дві. А тут тільки недільку, десь півтори неділі, як проснувся Вітекс. Дивіться. Він дуже довго сидів. Дуже. Навіть після тих дощів він ще сидів. І тут уже дивлюсь, він проснувся. А тут у нас така екзотична рослина. Гінка білоба. Перенесла в цей край будлеї свої. Ось вони всі. Різні кольори є, дівчата. Тобто, хто захоче, замовляйте. То наші коніки. Подивіться, як вони гарно виглядають. Такі салатові пушини. А це золотиста смородина. Ось вона така. Бачите? Красуня. Тут не витягую на сонечко, тому що згорять. Це вейгели. Біла варієгатна вейгела. Таку бачили? Це із темним листом. Ось, вона цвіте так. І там ще одна біла. Тут є варієгатна, але вона буде рожева з білим кантом. Тут жасмини, тут дейці. Багато чого цікавого. Не витягую з-під дерева напоки. Це гліцинії.
Ялинки, подивіться. Вони між собою сестри, але ні одна, ні на одна на другу не схожі ні грам. Тут тиси, скільки всього цікавого, а ось льон. Я його так люблю. І він буде цвісти, а до обіду, а в обід обсипеться. І до завтра буде знову набирати, ось ці бутони будуть набиратися для того, щоб зацвісти. Це багаторічний, ну, я скажу вам, 2-3 роки він росте точно. У нас, я не, за ним не сильно слідкую, але бачу, що він не багаторічний, а декілька років просто, 2-3. А то у нас, гадайте, хто? Це жимолость. Один із різновидів жимолості. Так як в цьому році він ще ні одного року не квітував. Він у нас 3 роки, це четвертий. І знову тут аквілегії. І така гарна рослина, як ясколка. Скажу вам, вона агресор. Кому треба засадити, то треба її брати. От хто хоче, щоб було просто коврик, то до неї. А тут полин, дивіться, який гарний. Сірий. Дивіться, як зацвів сонцецвіт. Поливала, він розвалився. Гарний кущ, бджоли тут. І їм не важливо, що сьогодні Великдень. Але я вам скажу, працювати ніколи не гріх. Це деревій. Гріх робити зле. Ось. А це сонечка. Подивіться, яка вона гарнезна. Тут небагато. Але я знаю, що нам цього вистачить. Шиловинний фокс сховався. І мої троянди. Ось одна. Це буде оранжева. І тут. Ще ось є. Бачите мене? Я їх оприскувала радомілом. Так і видно по ньому. А вон ще дві бузини. Одна темним листом широколиста. І жовта з широким листом. Ось. Тут ще в нас цвітуть маргаритки. Наша гірка. Я її трошки переробляла. Мазусом посадила, йому не дуже добре там. Мабуть, треба перенести. А дивіться на це вербозілля, як воно яскраво виглядає. Без нього не було б цієї композиції яскравої, так? І, мабуть, ось цей треба викопати і трошки викинути, бо вже сильно він розрісся. Ще тут трошки аквілегії у мене. Але цю частинку, я вже говорила, ми будемо переробляти. Вона в нас піде під сукуленти. Ось трошки поприносила вже, декого посадила. Але, можливо, і перенесу. Дивіться, груші, дівчата. Цвіла просто. Я любувалася нею кожного разу, кожного дня, і то й два рази. Старалась підійти, подивіться, які грушки. Ось. Вона сама себе нормувала. І то добре. По одній грушки залишила. Я думаю, що і ця відійде, відпаде ось ця, вона маленька, а ця залишиться. Ось, дивіться, яка розумна грушка. Я вам показувала червону, а це жовта. Ось, дивіться, черешня, бачите, в цьому році небагато. Я її обрізаю, щоб далеко не дряпатися на ню. Вона в нас низенька. А тут вишня, їй 3 роки четвертий, це вишня шоколадниця. Ось дивіться, як ця дала нам урожай. І нам цього вистачить просто з головою. Дуже, дуже, дуже багато нам його буде. Ми багато не їмо вишень. Компоти трошки і вареники. Разочок в сезон, щоб поїсти. І ось, дивіться, знову мої маки. Там трошки є абрикоси. Але я скажу, що все рівно хворіють. Хворіють дерева, дуже хворіють. Тут, дивіться, хочу вам показати, дивіться, як гарно розвивається на вітрі наша вівсяниця. Подивіться, колишиться так гарно. Зараз підійдемо ближче. Це наш трошки мангальчик, часник. Ось, дивіться, як він гарно виглядає. Бордюр із вівсяниці. А поміж ними ростуть нарциси, тюльпани. Ось так. Не люблю я це море колоскове. Дивіться, з двох сторін, бачите? Кому треба ідея, чим підсадити бордюр? Ось, будь ласка, живий бордюр, дивіться. Бачите?
Гарнезне. Тут ще один клематис має зацвісти. Не знаю, напоки, ну, підказує, що буде якимось із темних. А який темний? То ми побачимо. Ще зайдемо в гості до каліканту. Дивіться, він уже намистинки свої набирає. І скоро з цих намистинок будуть гарнезні квіти. Я думаю, що в цьому році він нас буде довго радувати. Дивіться, скільки тут бутонів заложується. І там знову, і там бутончики. Можливо, навіть з тої порослі піде. І дай Бог, щоб він вкорінився. Цей красунчик. Сон-трава, подивіться. Навіть пушинки в нього різного кольору. Це наш ялівець заростає. Там аквілегія ще іншого кольору. Вчора зв'язала нашу будлею. Піду зараз подивлюсь, що на цій бузині. Чи є тут тля? А тут я не бачу. Дивіться, тут чисто. І тлі нема. Є стільки ось. Скоро зацвіте. Суцвіття ось такі. Це Мадонна. От тут у нас є копитняк. Да, сусідка каже, що я знімаю фільм. Тут брунерки. І окупант наш. Копитняк. Да. Що хочу ще вам показати. Дивіться, пам'ятаєте, ми весною сіяли редиску. Ось, бачите? Біла. А це та, що намальована жовта. Ось та червона. І ось знову біла. Бачите? І червона. Десь ще тут має бути синя. Але я її поки не надибала ні єдної. Ой, немає напоки. І тут не бачу. Не знаю, ось біла теж. І тут жовта. Ну, не така вона і жовта. Хоч намальована яскраво жовта. Ось, бачите? Не знаю, зараз сюди ще загляну. Тут червона. Ось, бачите? Так що сьогодні свято у нас свіжою редискою. Діма, дякую. Ось, жовта. Ось, ще одну зараз витягну. Дивіться, яка жовта. Ось так буває. Як ви думаєте, де ми з вами опинились? В парку юрського періоду? Ні. Зараз покажу. Ось наше море. Бачите? Ось море. Ось воно таке гарне. А там бідні люди построїлись. Маленькі будиночки. Ось таке воно сьогодні. Трошки неспокійно. Піниця. Тут набережна. А там такі маленькі бунгало для відпочиночку. Літом, коли є тут багато відпочиваючих, знімають їх і відпочивають. А там далі он знову зараз спробую показати. Вон, бачите, балкера. Я тут знайшла рибалку. Бачите, ось вудочка стерчить. Так що люди проводять час, гуляють, пробують жити, розмовляють про свої потреби, про свої проблеми, обговорюють. І вже хочеться до моря, до водички. Ось так. Ось наші краєвиди. Такі вони. Люди відпочивають. Наша прогулянка підходить до кінця. Вон, бачите, їжаки ще стоять у воді. Замивало, він вже зарився у воду. Він вже піщаний їжак. Тут кругом газончиків з поливом. А ось тут, на цих листях, тут світло. І вони вночі світяться. Тут ще були інші дерева. А вон, дивіться, я вам вже показувала одного разу цього слона, тільки він був іншим розкрасений. Зараз покажу вам його ближче. Як ви думаєте, де ми? Пам-пам-пам-пам-пам-пам. А ми біля слона. Ось такі
величезний. Ось телефон, і він ледь вліз у телефон, дивіться. Ось я його запихнула. Звичайна людина, рост десь до 2 метрів, отут у нього тільки висота по нозі. Ось це такий він завеликий. Ось бачите море, шум, тут кафешка, база відпочинку і слон. Не всім так повезло стоять на берегу. Ось тут ще є такі колоски. Вони вночі світяться, ніби колоскове поле так. І дитячий майданчик, щоб поки батьки відпочивають, могли дітки відпочити. Там ми були, гуляли. Одного разу ми там відпочивали з подругою пізно вечором після роботи. Ми зустрічали захід сонця. Я вам скажу, це дуже гарно. Коли йде місячна доріжка, це казка. А вон кораблі, бачите? Це балкера. Я вже вдома, прогулялась, провела день відпочинком, трішки відзначила для себе. Тож, що можу сказати? Дякувати нашим ЗСУ, що вони дають нам змогу відпочивати, захищають нас. Скажу, дівчата, допомагаймо їм. Бо без них не буде нас. Всіх ще раз Великоднем. Усім всього найкращого. Все буде наша Україна.